Ужгород, як і більшість міст України, перевантажений транспортними засобами. Особливо гострою ця проблема є в центрі міста, адже саме тут зосереджені основні адміністративні будівлі, багато комерційних та освітніх закладів, але немає достатньої кількості паркувальних місць. Для вирішення цієї проблеми Ужгородська міська рада взялась за реалізацію проекту підземного паркінгу. Згідно проекту заплановано це дворівневий паркінг, і чому ми далі не продовжували роботи щодо благоустрою даної площі, в зв'язку з тим, що дворівневий паркінг дасть можливість і забезпечить в майбутньому зовсім інакший благоустрій, який ми бачимо зараз на сьогоднішній день. Він буде сучасний, він буде зовсім з інакших матеріалів, він буде зовсім в інакшому ракурсі. На сайті міської ради ужгородцям було запропоновано проголосувати за реалізацію підземного паркінгу. У голосуванні взяло участь більше тисячі містян, з них понад 77% висловилися за таку ініціативу. Однак частина учасників голосування все ж була проти. Я розумію таку песимістичність мешканців, тобто враховуючи то, як в нас розробляється проєктно-кошторисна документація і реалізується сам проєкт. Ну, сама проєктно-кошторисна документація по самих підрахунках десь ми розраховуємо на півроку проєктування та погодження. Це в нас і охорона культурної спадщини, і міністерство, археологія, експертиза. Це виключно бере на себе міська рада. Тобто відповідальність і зобов'язання бере міська рада. Сама реалізація самого проєкту з будівництва, це буде залежати від самого інвестора. За словами фахівців, підземний паркінг на 150 автомобілів проблему цілком не вирішить, але істотно полегшить та розвантажить центр міста. Питання полягає в тому, що дійсно в майбутньому нам треба розглядати саму схему транспорту по центральній частині міста і платні парковки по самій центральній частині. Паркінг має бути побудований у межах об'єму площі та зі збереженням наземної функції, як громадського простору. Його будівництво займе у середньому півтора роки.